Громадська організація «Рембат Кривий Ріг» із зими почала активно допомагати Збройним силам України в ремонті військової техніки. Це вже другий БРДМ, який хлопці оновленим відправляють на фронт. З командуванням 78-го окремого батальйону матеріального забезпечення Юрія Чуплого, командира «Рембату», познайомив військовий прокурор Криворізького гарнізону. І це знайомство виявилося продуктивним. Декілька разів ми сюди приїжджали з заступником озброєння, дивилися, як він ремонтує. Видно, що людина з любов'ю відноситься до ремонту техніки. Місяць тому бойова машина зламалася остаточно. Фахівці 78-го окремого могли б самі впоратися з цією проблемою, якби не кілька складних моментів. Потрібно було б відривати чоловік 5 військовослужбовців від виконання бойових завдань. Та й запчастинами була проблема. Основна поломка була, тут вийшов з ладу двигун, причому вийшов так серйозно, лопнув колінвал, колінчатий вал. Дуже трудомісткий ремонт був. Потребували ремонту також гальмівна та ходова системи. Місяць хлопці з Рембату працювали над БРДМом. І хто розуміється, знає, що тут доволі стислі строки. Ремонтувався коштами небайдужих людей. І грошей ми не збирали. Хто що мог, то приносив. Одні люди принесли мастильні матеріали, інші купили фарбу. Тут вони всі присутні, і я при них це все кажу, і всі це знають. І ми тут після роботи оставались вихідні дні. А на додачу рембатівці ще й змінили зовнішній вигляд бойової машини. Затюнгували, як зараз кажуть. І тепер зубр, саме так називають це окрасення ті, хто є його фронтовою сім'єю, відправиться в зону АТО оновленим та гарним. І ми вважаємо за честь, якщо ми можемо допомогти нашим Збройним силам, щоб скоріше закінчилася ця війна. Щоб був мир в нашій державі і не гинули наші військові. Момент передачі зубра військовим був по-справжньому урочистим. Всі, хто брали участь в ремонті, прийшли цілими сім'ями, а маленький Данило ще й з малюнком для військових. Я намалював малюнок, щоб він їх обігав. Велике дякую. Давай праву руку. Посміхайся, камеру. Спасибо. З оберегом та теплом турботливих рук зубр знову приступить до виконання своїх службових обов'язків. Охорона, оборона, супровід військових вантажів, колон. Особово складно. І зовсім скоро ми особисто перевіримо, як зубр виконуватиме ці завдання. Перевіримо і розповімо.